повертається. На якийсь момент, як кажуть українці, йди за кордон, подивіться, що там є, подивіться, що там нема. Заробляй свої гроші, отримуй гарну освіту, а потім думай, як всякі люди, як повернути домі. Сковорода, іти додому і будуй Україна внутрішній. Гроші потрібні українці, так? Але не так гроші треба, як інтелігенція. Так? І без інтелігенції Україна буде страждати, як і досі. Той на
rokovi porazdik nadstav, pa še turecki mešeti gnišćani. Slavljivci, braci, ma Rusi, minu slavci, ki luči na ruk snevati. Hej, to je črka branka, dobro manju kremlje noći nas pregošćaje. Za nizne zamke odnekaje, ta usi kozaki na volju vypušaje. Išće i slovami promovljaje. На ясні зорі, тихі води вкрай, веселі между, мир хрещені на Україну. На усі горди минайте, на гору до Богу слави не минайте, оцюненці вісточку подайте. Нехай отець неки великий статки майки не збуває. Мене дівка братка Марусь в славу з неволі не викупляє. Бо я вже потурчилась, обу сурмедилась. Для розкоші нещасної, для лакомства права. Веселі между в мир хрещені на Україну. Однині і до віка даруй Боже нам до